Наші у Італії. 30 українських студентів відвідали виставку «Фієра Грікола» у Вероні. Можливість побувати на одній з кращих сільськогосподарських форумів у Європі вони отримали завдяки участі у конкурсі «Агро-2018». Цей проєкт – ініціатива благодійного фонду Бориса Колеснікова, який вже понад 10 років підтримує студентів технічних спеціальностей, проводячи різноманітні профільні конкурси та нагороджуючи переможців поїздками на престижні спеціалізовані форуми по всьому світу. Майже кожен із студентів на такому масштабному заході вперше. Усі з захопленням розглядають кожен експонат. Досить таке рідкісне рішення використовувати гусеничний, повністю гусеничний хід. Це дозволяє надзвичайно рано виходити в поле після сильних опадів. Виставка проходить у 11 павільйонах. Українські студенти ознайомились з новинками в галузі машинобудування, механізації, тваринництва, генетики ветеринарії, лісового господарства, виноградарства та різноманітних послуг у агросфері. Мене дуже удивили умови кредитування. Мені от навіть стало, я так як у мене економічна спеціальність, я більше розглядаю з цієї точки зрення. Мені навіть стало цікаво, наскільки можна ли, щоб ми, скажімо, закупали техніку по такі проценти. Загалом у конкурсі «Агро-2018» взяли участь понад 1500 студентів із 20 аграрних вишів України. 78 з них вийшли у фінал і презентували власні проекти, з яких було відібрано 30 найкращих. Переможцем став і мелітополець Антон Шевченко, студент Таврійського аграрного університету. Хлопець розробив новітній проект вирощування зелених культур за допомогою способу вертикальної аеропоніки. Рослини будуть рости без почви, питатися питательним раствором, питательним мінеральним раствором, повністю з іскусственним освещенням, з іскусственним газовою середою, то есть это ускорит их созревание, повысит их качество и на малой площади можно вырастить больше растений. Антон розповідає, перемога у конкурсі та візит на Фієра Грікола – важлива подія у його житті. Адже тепер для нього відкрились нові можливості подальшого розвитку як молодого спеціаліста-аграрія. Здесь выставлены передовые технологии в аграрном секторе, в аграрном бизнесе. Плюс атмосфера. Здесь находятся люди, которые непосредственно вовлечены и занимаются аграрним бізнесом. А от увагу студента-агронома Олександра Булейка найбільше привернула система поливу. Таких, зазначає хлопець, в Україні чимало. Втім, представлена технологія більш сучасна. Це модернізований. Ми бачимо, що в ньому штанги зроблені з алюмінія. Вони міцніші і легші, відповідно, від старих. Відповідно, воно краще працює, тобто нова розробка. Традиційно до переможців конкурсу «Агро-2018» приєднався і президент благодійного фонду Борис Колесніков. Він привітав українських студентів з перемогою та подякував за активну участь та оригінальні бізнес-проекти та розробки. Україна знаходиться в мировому економічному пространстві, і наше майбутнє, наші студенти, безусловно, повинні бачити, з ким і з чим їм прийдеться мати справу. Це найважливіше. Тобто всі дивляться, хлопці, з якими ми спілкувалися, на те, що можна привнести в Україну. Тобто наш фонд, зараз по Києву їдеш, везде написано, хто хоче уїхати. Наш фонд для тих, хто хоче залишатися. Поэтому чем больше они увидят здесь, тем больше они могут принести в украинскую экономику, в каждый из секторов, их всего 7 этих конкурсов, это второй, тем успешнее будет наша страна. Також Борис Колесніков зазначив, що перебування молодих спеціалістів на виставці дасть їм досвід, чимало нових ідей та корисні знайомства для подальшого розвитку у професії. Адже саме у руках молодих спеціалістів – аграрне майбутнє України. 48% бюджету Європейського Союзу тратиться на підтримку іменно аграрних технологій. Якщо Україна потратить 10% свого бюджету на підтримку аграрного сектора, через 6-7 років це буде наймогущественна економіка в плані сільського господарства в Європі. Під час візиту на виставку кожен ознайомився з новими технологіями обробки землі, застосуванням добрива та кормів, доглядом за тваринами та птаством і найновішими сільськогосподарськими машинами. Загалом у цьогорічній виставці взяли участь понад 700 експонентів із 18 країн світу. Це прекрасно. На самом деле, участвовали много где и много чего видели, но на такой выставке ни разу не были. Спасибо большое фонду за это, что на самом деле все студенты смогли увидеть.